у 80-х роках ХХ століття тимчасово, виключно для працівників авіазагону аеропорту, було надано виключне право для тимчасового розміщення там гаражів. Але з умовою, що коли прийде час, вони мають самостійно за власний кошт цю ділянку звільнити. На теперішній час, як і раніше, жодних дозвільних документів щодо будівництва або підтвердження права власності для користувачів цих гаражних кооперативів ані комунальним підприємствам Міжнародного аеропорту ДС, ані Одеської міської ради не надавалися. Дана ділянка – це ділянка, що належить на праві користування комунального підприємства Міжнародного аеропорту Одеси та є вільною від використання її у виробничій діяльності Міжнародного аеропорту Одеса. Власне, це єдина вільна ділянка, що належить підприємству, і саме тому вона була обрана як альтернативна. На сьогоднішній день альтернативних участків поки що немає. Окремо хочу зазначити, що Одеська міська рада йде на зустріч для власників цих гаражних кооперативів, надаючи можливість перерозмістити їх на іншій ділянці. Так, така інформація є в наявності. На сьогоднішній день комунальне підприємство Міжнародний аеропорт Одеси направлено відповідні запити у державні структури, що пов'язані з цим процесом. В разі, якщо буде підтверджена інформація, що перепоховання не було здійснено, в такому випадку дана ділянка не буде передана гаражним кооперативам, а залишиться виокремленою. За результатами інвентаризації всіх гаражних кооперативів та персоніфікації власників, в першу чергу буде здійснюватися переселення саме ветеранів аеропорту та діючих працівників аеропорту. В іншу чергу вже інші власники цих споруд.